Закон про ринок землі у другому читанні можуть ухвалити вже за місяць. Про такі наміри заявили у провладній партії. Та перед цим сотні поправок до документа має розглянути профільний комітет, адже проти законопроекту виступають українські аграрії. Головні проблеми реформи напередодні обговорили у Житомирі на земельному форумі. Більше у наступному матеріалі. Супутниковий реєстр землі, реорганізація Держгеокадастру та 200 тисяч гектарів в одні руки. Уряд розпочав інформкампанію щодо закону про ринок землі. Про ухвалений у першому читанні парламентом документ говорили напередодні в Житомирському аграрному університеті. Агітувати за запровадження ринку приїхав міністр економіки і сільського господарства. Той, хто працює на землі чи хоче працювати, українець на землі, має бути власником землі. Про це йде розмова. Все інше другорядне, взагалі другорядне. Все. Тому що землю відібрали давно, давно відібрали і продовжують не віддавати. Емоційним видалося спілкування чиновника з аграріями. Питань до уряду у фермерів безліч. Здебільшого обурює підприємців можливість продажу землі іноземцям. Наприклад, шляхом передачі корпоративних прав, що передбачено чинним законодавством про фермерську діяльність. А також перспектива боргової кабали. Адже уряд пропонує підприємцям, які працюють на землі і хочуть її придбати, брати в українських банках кредити. Ми ті щирі українці, які тримаємо руку на серці, не тільки коли гімн грає, а тоді, коли ви приймаєте такі закони. Ну, повірте, без сліз не можна розповісти. Можна відповісти? Не можна. Не можна. Ви дослухайте. І неважливо, щоб ви дослухали. Ми набралися кредитів для будівлі приміщень, для того, щоб ці приміщення поставити худобу, для того, щоб закупити гарну техніку, для того, щоб наші працівники не виїжджали з села в Польщу. Ми не можемо на аукціонах участвувати. Не буде оцього базару, не будуть продавати. Вечором прийдуть хлопці або з бітами, або з утюгами до щасливих володарів паю. Ми щасливо попідписуємо ці бумаги і лишимося цієї землі. І не будемо ми в тих торгах приймати участі, бо у нас усіх кредитів постільки, що нам ще по 10 років їх віддавати. Ані то застрелиться. Натомість Мілованов запевнив, що уряд наразі працює над механізмом дотації фермерських кредитів. У Кабміні планують покривати державним коштом до 10% від кредитних ставок. Однак різницю все одно доведеться сплачувати охочим придбати наділи. Відсоткова ставка буде 3-5% в гривні. Це означає при інфляції 5-7%, що по суті реальна відсоткова ставка є негативною. Також міністр заявив, що в цілому законопроєкт начебто має чималу підтримку серед власників паїв і господарників. Тож присутні фермери свою позицію вирішили продемонструвати урядовцю наочно. А хто проти? Встаньте, будь ласка, хто проти ринку землі? А все інше – це працівники цього вузу, напевно, тут сидять, і працівники адміністрації. Не проведений моніторинг, інвентаризація, не підготовлені інтерейдерські заходи, реєстри не підготовлені, бардак в кадастрах, який відбувається. Так, вони обіцяють, що вони це зроблять це до 1 серпня, але станом на сьогодні, коли ухвалюється закон, держава не готова до запровадження ринку землі. В таких умовах це не інакше, як авантюра. Велика авантюра, яку сьогодні виконує міністр Мілованов і уряд на замовлення Міжнародного валютного фонду і транснаціональної компанії. Закон про ринок землі, в разі якщо парламентський комітет встигне опрацювати поправки, нардепи розглянуть у другому читанні вже у грудні. Олег Єрмаков, Даніїл Снісар, Олексій Шматов, подробиці, телеканал «Інтер».